Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі презентували інтерактивну мапу доріг України. Вона має три розділи: звернення громадян, ремонти та утримання доріг. У жителя Тернопільщини поліцейські вилучили 25 грамів наркотиків. 14 тернополянок здобули нагороди на відкритому чемпіонаті області зі спортивної гімнастики на кубок Інги Шкарупи. У Тернополі презентували інтерактивну мапу доріг України. Це сайт, який розробило державне підприємство «Укрдорзв'язок». Сьогодні його представив начальник обласної служби автомобільних доріг Ігор Василюк. Каже, в тестовому режимі мапу запустили з початку цього року. Наразі сайт має три розділи – звернення громадян, ремонти та отримання доріг. Як функціонує інтерактивна мапа – дивіться далі. Це перший розділ сайту «Звернення». Тут можна повідомляти «Укравтодор» про проблеми на дорозі, зокрема, відсутність світла, яму на дорозі або перешкоду руху транспорту, каже начальник обласної служби автодоріг Ігор Василюк. За його словами, для цього потрібно зареєструватися, вказати своє ім'я і прізвище, фото ділянки дороги, де виявили проблему, та описати її. 51 заявка отримана, вирішено вже 50 і одна заявка в роботі. Всі відповідальні люди не мають свої кабінети. В принципі, це надходить в диспетчерську службу. Диспетчерська служба розсилає на кабінети виконавців. Це йде пов'язано з утриманням доріг, це на начальника відділу, з безпекою рухою на начальника відділу. І ті мають дати конкретну відповідь, коли то буде зроблено. З допомогою цієї мапи можна відслідковувати, які ділянки дороги відремонтували. Вони позначені зеленим кольором. Також є ділянки доріг, які планують відремонтувати. Вони на мапі відображаються синім кольором. І червоним – ті ділянки доріг, на яких ремонт ще триває. У 2019 році ми робили дорогу М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. От вона показана зеленим. Дата початку 26.09, закінчення 12.10.19, координати ділянки, виконавець робіт є, технобуд-центр, вартість робіт є. Вся інформація по тій дорозі, завершена вона, не завершена, хто робив, це кожна людина може це все побачити. І останній розділ – утримання доріг. Ігор Василюк каже, він має 12 позначок, за якими можна відслідкувати, для прикладу, на якій ділянці дороги ожеледиться або де рух транспорту тимчасово перекритий. Крім того, пункти обігріву, де знаходяться, відеоспостереження. У нас є поки що 26 камер, які працюють, і ми можемо слідкувати стан покриття і стан роботи на тій чи іншій ділянці дороги. Зараз інтерактивна мапа працює у тестовому режимі. Повноцінно сайт функціонуватиме з наступного року, розповів Ігор Василюк. Тернопільська обласна служба автомобільних доріг обслуговує 1543 кілометри доріг, повідомив Ігор Василюк. За його словами, зараз їх не ремонтують, бо не почався будівельно-ремонтний сезон. Загалом до кінця року в області запланували відремонтувати 199 кілометрів автошляхів, якщо уряд виділить достатньо коштів. На сьогодні Кабмін виділив 333 мільйони гривень, каже Ігор Василюк. За його словами, цих грошей вистачить на ремонт 8 кілометрів доріг. 2 мільйони гривень з обласного бюджету сьогодні виділили на придбання індивідуальних засобів захисту медичних працівників та медичного обладнання. За це рішення проголосувало 33 депутати із 37 зареєстрованих. Четверо не голосували. Частину грошей отримують Тернопільська лікарня швидкої допомоги та Тернопільська міська дитяча лікарня, каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. Сьогодні виділено з ініціативи обласної державної адміністрації, обласної ради 2 мільйони для якраз запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції в Тернопільській області. Що саме це за кошти? За ці кошти мають закупити апарат штучної вентиляції легень, який використовуватися буде при дихальній недостатності. Так? Також 500 тисяч коштів, які спрямовані на місто Тернопіль,
тому що сьогодні в нас визначено два лікувальні заклади. Це лікарня швидкої допомоги, інфекційне відділення і лікарня дитяча міська також відділення для дітей і для дорослих. І тому 500 тисяч сплановано якраз на міський бюджет. І ті кошти, 1 300 000 – це кошти, які сплановані на управління охорони здоров'я, і вони будуть використані для закупівлі засобів захисту і, відповідно, тест систем для саме запобігання такого захворювання. Заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповіла депутатам, що потрібно для того, аби лікарня швидкої допомоги та міська дитяча лікарня могли надавати допомогу пацієнтам з коронавірусною інфекцією. База цих лікувальних закладів не відповідає тим вимогам, які сьогодні ставить Міністерство охорони здоров'я. Так, в нас є 50 ліжок дитячих інфекційних ліжок, в нас є 50 ліжок дорослих, є боксовані палати, 12 боксів, які повинні бути облаштовані для надання реанімаційних заходів. Повинен бути кисень, повинні бути апарати штучної вентиляції легень. Рентген-апарат для того, куди ж хворого, як поставити діагноз пневмонії, треба зробити рентген. І засоби індивідуального захисту, тому що потреба місячна інфекційного відділення в засобах масової, в засобах індивідуального захисту становить 1,5 мільйона гривень. Для міського бюджету це буде надзвичайно важко. На Тернопільщині жодного випадку коронавірусу не зафіксували, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. В Україні лабораторно підтвердили один випадок коронавірусу. Захворів чоловік у Чернівцях, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також він розповів, що зараз в Україні коронавірусну інфекцію підозрюють у 6 осіб. І згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на коронавірус захворіли майже 97 тисяч осіб. Від вірусу померли понад 3300 осіб. Вилікувалися понад 53 тисячі. У жителя Тернопільщини поліцейські вилучили 25 грамів наркотиків. Про це сьогодні повідомив керівник управління протидії наркозлочинності Нацполіції області Михайло Демида. За його словами, чоловіка затримали, коли той забирав пакунок із наркотиками в поштовому відділенні. Це відео оперативної зйомки поліцейських. Вони відкривають пакунок, який отримав чоловік через одне з відділень пошти. За словами керівника управління протидії наркозлочинності Нацполіції області Михайла Демиди, підозрюваний розповів, що замовив наркотики через інтернет-магазин. За них заплатив 4500 гривень. Також в ході проведення санкціонованого обшуку його автомобіля нами було вилучені вага, інші наркотичні засоби, також фасовані пакетки з готовими дозами, що свідчить про намір збувати даної особи наркотичні засоби. Даний факт був внесений до єдиного реєстру за частиною 3 статті 307-ї. Даній особі оголошено підозру, обрано запобіжний захід, взяття під варту, справа внесення застави. Даній особі загрожує покарання від 9 до 12 років позбавлення волі. Нагадаю, 13 лютого працівники Департаменту стратегічних розслідувань області затримали групу, яка збувала наркотики через інтернет-мережу. Продавали вони солі та амфетамін. Тоді поліцейські вилучили більше 3 кілограмів наркотиків, інструменти для виготовлення закладок, гроші та мобільні телефони. За словами начальника управління стратегічних розслідувань області Василя Джиджори, тоді правоохоронці провели 10 обшуків в 5 областях – Тернопільський, Львівський, Волинський, Рівненський та Хмельницький. Бізнес організували два брати з Тернопільщини, які відкрили інтернет-магазин. Організатори наркоторгівлі в день заробляли від 40 до 60 тисяч гривень, розповів Василь Джиджора. За його словами, наркоторговці встигли розповсюдити через мережу майже 22 тисячі закладок у різних областях України. Найбільше наркотиків вони продали на території Луцька та Тернополя. Також 23 січня в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. 22 січня поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють у продажі наркотиків через інтернет-магазин. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, вже є понад 100 фактів розповсюдження або продажу наркотиків, які розслідують слідчі області. Понад 2 тонни допомоги відправили сьогодні для бійців на сході України волонтери з Тернополя, Бережан, Зборова і Підгайців. Везуть харчі, запчастини, ноутбук, маскувальні сітки. Про це повідомив волонтер генерал Хорунжий українського козацтва Володимир Мусейко. За його словами, завтра ввечері планують доправити допомогу на передові позиції Донецької та Луганської областей. Подробиці в сюжеті Анжели Шови. Голова громадської організації «Бережанський майдан» Галина Проців показує шкарпетки, які зв'язали для наших бійців бережанські жінки із групи «Нитка». Складають
украски, вкладають побажання, листи. Сьогодні принесла жінка нам дві пари гумових чобіт, бо ми написали, що є така погода, що складно їм пересуватися. Принесла дві пари чобіт і повністю ці чоботи запаковані з шкарпетками, тобто цілі холявки з шкарпетками. Люди відгукуються щиро. За словами Галини Проців, це 51-й раз, коли вона везе волонтерську допомогу на Схід. Волонтер Володимир Мусейко каже, везуть те, що замовили військові. Продукти харчування, одяг, запчасті до автомобілів, кардан, рульову рейку, інструменти. Ну, все, що потребують солдати. Вони дзвонять, що їм треба. Ви бачите, що сьогодні організована дуже швидко ця поїздка. І десь завтра вечором вже ці продукти, ці подаруночки, це вся волонтерська допомога буде на Сході. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Допомогу на Схід волонтери українського козацтва везуть в 7 цього року, розповів Володимир Мусейко. За його словами, членів десантно-козацького рою на Тернопільщині є близько сотні. Організацію створили у 2013-му. З 2014 року вони їздили на Схід 110 разів. 140 дітей учасників російсько-української війни повернулися сьогодні з селища Славське Львівської області, де вони відпочивали 10 днів. Серед них 80 дітей з Тернопільщини, повідомив волонтер об'єднання «Схід та Захід єдині» Василь Конько. З його словами, цьогоріч це перша поїздка. На цих кадрах ви бачите, як о 16:30 автобус з дітьми під'їхав до Майдану Волі. 11-річну Ангеліну Онищук зустрічає мама Алла Кудрявцева. Ми дуже файно відпочили, були на різних горах, були в басейнах. Ми їли три рази на день. Сніданок це було там, наприклад, яєчня, налісники там з гущенкою, а на обід і вечір там на обід суп був. І на вечері там були макарони, картопля, ну таке, все дуже смачно. В самому готелі ми в кімнатах жили по четверо. Ну так, було трошки некомфортно, але ми якось жили, здружилися. 11-річний Марко Кміч показує фотографії, які зробив під час відпочинку. Я ще робив фото з Тростяна, типу краєвидів. Ми багато куди ходили. Мені сподобалось лазити по горах. Ми були в Тустані, ми були на Тростяні, ми були на скелі Камень, називається. Там раніше стояла вежа. Вартість 10-денного відпочинку для 140 дітей – близько півмільйона гривень, каже волонтер об'єднання «Схід та Захід єдині» Василь Конько. Це благодійні кошти. Громадська організація «Схід та Захід єдині» заснована у 2014-му. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у російсько-українській війні. За час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок 6,5 тисяч дітей, чиї батьки брали участь у російсько-українській війні, розповів Василь Конько. 38 переможців відкритого чемпіонату Тернопільської області зі спортивної гімнастики на Кубок майстра спорту міжнародного класу Інишка Рупи нагородили в Тернополі. Про це розповіла головна суддя змагань Ірина Гейна. За її словами, серед переможниць – 14 гімнасток з Тернопільщини. Вона розповіла, за якими критеріями обирали переможців. Це йде багатоборство за сумою двох днів. Сума сумується і визначається переможці. Перше, друге, третє місце, а так як у нас обласні змагання, ми нагороджували по шосте місце. На цих кадрах ви бачите, як нагороджують учасниць. Шосте місце, Мрикова Соломія. І перше місце, Гуменська Христина, Гуменська. Серед нагороджених і тернополянка Яна Ізбіянська. Вона отримала титул кандидата в майстри спорту. Дівчина розповідає, спортивною гімнастикою займається 7 років. Я беру не вперше, я вже багато раз брала участь у змаганнях. Мене сьогодні загороджували за вправи на різних приладах. Чемпіонат відбувався впродовж двох днів у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. У ньому взяли участь 90 дівчат з Тернополя, Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Білої Церкви, Червонограда, Чернігова та Львова, повідомив директор спортивної школи Андрій Рибак. Як змагалися гімнастки, бачила Марія Котенко. Першорозрядниці, другорозрядниці та кандидатки в майстри спорту змагаються у багатоборстві за особисту першість. Вони виконують 4 дисципліни. Окрім різновисоких брусів, це колода, опорний стрибок та довільна вправа.
Оцінює виконання вправ суддівська колегія. Як визначатимуть переможців, розповідає суддя із Хмельницького Зоя Остапишина. Працює дві суддівських бригади. Одна бригада рахує базу, друга бригада рахує збавки. Сумується база і збавки, виводиться загальна оцінка. На спортивному майданчику гімнастка із Білої церкви Валерія Кравцева виконує фігури різної складності. Це комплекс різних важких вправ з діагоналями. Два вінта мені важко зробити. До цих змагань я готувалася протягом місяця. Під час першого дня змагань 8-річна Марта Кавецька набрала 48 балів. Тернополянка здобула перше місце у третьому дорослому розряді. Я робила всі 4 снаряди – бруся, брівно, вільні і опорний прыжок. Ірма Валіон займається спортивною гімнастикою 7 років. Дівчина робить вправи на різновисоких брусах за 26 секунд. Гімнастка готується до молодіжного чемпіонату України, який відбудеться у травні в Івано-Франківську. Виконувала вправи на різновисоких брусях. Це був підйом різьба стойку, перешмиг, підйом різьба стойку поставить снять. Потім я поставила ноги, прилетіла на верхню жердь, підйом різьба відмах стойку, оборот – це скок бланч. Також ці елементи в мене будуть на чемпіонаті України, який буде відбуватися в Франківську. Директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак розповідає, на які змагання відбирають переможниць цього чемпіонату. Підуть найкращі діти, поїдуть в чемпіонат України, який відбудеться вже на початку квітня, в травні і травні місяця в Кропивницькому. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики – Кубок майстра спорту України Інги Шкарупа в Тернополі проводять з 2007 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. І на Тернопільщині завершили зйомки фільму «Червоний 2. Без лінії фронту». В Бережанах його знімали 5 днів. Це друга частина стрічки про командира загону УПА Данила Червоного. Передісторія головного героя, розповів генеральний продюсер фільму Володимир Філіпов. За його словами, бюджет фільму – понад 30 мільйонів гривень. Знімають його вже півтора року. На останньому дні зйомок побувала Діана Ярошенко. Це дворик міської ради Бережан. В підвалі ради знімають перший епізод фільму, каже генеральний продюсер Володимир Філіпов. Польська в'язниця, де буде відбуватися перший епізод нашого фільму. Виходь вже, давай. Це другий фільм Кирило Ручан. Запрошуємо на репетицію, запрошуємо. Ви готові? Готові, готові. Весь фільм знятий в Тернопільській області, Кременці та Бережанах, розповів Володимир Філіпов. Це приквел, це історія про те, хто такий Данило Червоний, ким він був ще до Другої світової війни. Ця боротьба, вона була не в 39-му році включена, коли совєти сюди зайшли. А ця боротьба за самоідентифікацію нації відбувалася дуже-дуже давно. Олександр Ярмола – засновник козак-рок-гурту «Гайдамаки». Яку роль виконує, не розповів, каже заборонив продюсер. Для нього це перша роль в кіно. Мені цей герой абсолютно не близький, і він не має бути мені близький. Мене запросили в кіно, і праця в кіно, вона передбачає перевтілення в будь-який образ. Мені дали такий образ, я спромігся, наскільки це є можливо, перевтілитися у цьому фільмі у свого героя. Ми біля Бережанського військомату. Це одна з локацій фільму. Зараз вона вкрита штучним снігом, її освітлюють. Над зйомками працює понад 60 людей. Микола Береза виконує головну роль Данила Червоного, студента Кременецького ліцею, який став командиром загону Української повстанської армії. Один з, напевно, таких ключових моментів – це людина, який не байдуже.
не байдуже те, що відбувається на той час в країні. Та? Він, напевно, міг би якось, скажімо, чисто потенційно уявити, що існувати, якось так підлаштовуватися під обставини, під ситуації, які складаються в той час, а це ми беремо 38-39 рік, фактично. На територіально і ми ідентично існуємо фактично. Ось і людина, яка пробує щось змінювати. За сценарієм, ця локація – польський поліцейський відділок. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фільм «Червоний без лінії фронту» знімають за мотивами роману Андрія Кокотюхи. Перша частина стрічки «Червоний» з'явилася на екранах в серпні 2017 року і зібрала в прокаті майже 3 мільйони гривень. Події другої частини відбуваються на територіях, які зараз належать до Тернопільської і Волинської областей. Життя українців показане у міжвоєнний період. В лютому 2018 року в Бережанах вперше знімали фільм «Червоний без лінії фронту». Тоді режисером стрічки був Заза Боадзе. Також у 2018-му зйомки стрічки відбулись в Тернополі та Кременці. Прем'єра «Червоного без лінії фронту» відбудеться 20 серпня, розповів Володимир Філіпов. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів переглядайте на нашому сайті і Facebook-сторінці. На все добре!